Ігор, називається «Усиновлені серцем», де якраз які складаються з дітей, якраз такі, які були сиротами, вони потрапили в сім'ї. Сьогоднішній захід – це такий флешмоб, який присвячений до Всеукраїнського дня усиновлення, який, згідно наказу президента України, відзначається в Україні 30 вересня. Мета цього флешмобу – це привернути увагу громадян, жителів міста Рівного до питання сирітства і якби змотивувати їх до того, щоб вони якимось чином приймали і долучалися до життя, до проблеми сирітства. Я сама прийомна дитина, у нас в сім'ї 10 дітей. Мене усиновили 8 років, я була 4 роки в інтернаті аж. От ти пам'ятаєш те відчуття, коли тебе усиновили і забрали з інтернату? Так, пам'ятаю. Тоді, коли я була в інтернаті, мені було дуже, погано, тому що там всі били, було погано, а в сім'ї тебе люблять і все добре. Лише 6 дітей, з одного боку лише 6, а з іншого боку шкода, що 6 діток, які вони виховуються в будинку дитини, в дошкільному дитячому будинку, у Мирогощанському будинку дитини, в інших закладах. Тобто це дітки, які потребують сім'ї. Це діти, переважно, які мають певні проблеми зі здоров'ям, але ми надіємося, що такими заходами привернемо і знайдуться люди, які будуть готові взяти в свою сім'ю навіть хвору чи дитину, яка має, скажімо, не хвору, а особливі потреби. Проблема не в тому, що немає бажаючих, проблема в тому, що ті, хто хочуть усиновити, вони хочуть маленьку і абсолютно здорову дитину. В нашій сім'ї виховується 11 дітей. Одна власна дитина, яку нам Бог дав через 12 років дружнього життя, і одна всиновлена дитина, і 9 прийомних. Я рекомендую, хто хоче, щоб його татом назвали чи мамою, то сходіть в дитячий будинок. І коли це вже діти бачили, що цей татом називає, всі тато, візьми мене на руки, тато, візьми мене на руки. І хочеться взагалі всіх забрати, але от зараз на даний час. Я і так не думав, що буду батьком 11 дітей.